Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. Плюс одна. В Україні зареєстрували ще одну вакцину проти COVID-19 – Дженсен. Сучасний та затишний. У старих Кодаках зводять перший у селі дитячий садок. Виставка зразків спецтехніки і озброєння, виступ військового оркестру та селфі з правоохоронцями. У Дніпрі відсвяткували шосту річницю Національної поліції України. Слово як зброя. У Дніпрі стартували зйомки документального фільму про нашого відомого земляка Олеся Гончара. Про це та інше більш детально. Четверо у важкому стані, п'ятий утік. У лікарні Мечникова рятують і постраждалих у страшній аварії. Вона сталася на вихідних на набережні Перемоги. Там зіткнулися дві автівки. БМВ рухався набережною у бік вулиці Космічної. На високій швидкості іномарка врізалася в Тойоту, що повертала на перехресті. Жінка за кермом Тойоти загинула на місці. Чоловік на пасажирському кріслі отримав серйозні травми. Постраждали також п'ятеро людей, які були в салоні БМВ. Медики кажуть, на всіх чекають складні операції і тривалий процес відновлення. Молодий чоловік 30 років з ушкодженням, на жаль, незворотнім ушкодженням головного мозку, знаходиться в атонічній комі. Зараз дівчина, наша колега-лікар, 38 років, дитячий лікар з переломом вухом хребта в шийному відділі, теж знаходиться на сьогодні в реанімації. І ще одна дівчина також з множинною травмою хребта, з травмою грудної клітини і черевної порожнини, теж знаходиться в реанімаційному відділенні. Одна дівчина знаходиться з неважкою черепно-мозковою травмою в нейрохірургічному. І п'ятий пацієнт знаходиться невідомо де, він втікач. Плюс одна. В Україні зареєстрували ще одну вакцину проти COVID-19 – Дженсен. Про це повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я України. У МОЗ зазначили, це векторна вакцина. У препараті знешкоджений аденовірус людини, який вбудована ДНК, що кодує білок вірусу. Вакцину треба зберігати при температурі від 2 до 8 градусів із позначкою «плюс». Для повної імунізації достатньо однієї дози. Дженсен дозволена для екстреного використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я. В Україні триває вакцинація. За вихідні від корони імунізували понад 63 тисячі українців. Зокрема, першу дозу вже отримали майже 37 тисяч. Другу дозу – понад 26 тисяч людей. Загалом, кажуть, у МОЗ від коронавірусу вже щепили більш як 2 мільйони українців. Нові амбулаторії, швидкі та спортивні проєкти. На Дніпропетровщині продовжують розбудовувати інфраструктуру та оновлювати матеріально-технічну базу. Зокрема, у Кривому Розі триває реконструкція стадіонів «Металург» та «Спартак». А Криворізька станція екстреної меддопомоги днями отримала 21 швидку. Цьогоріч це вже друга партія сучасних автівок. У лютому медикам вручили ключі від 12 нових карет. Загалом у 2021-му автопарк швидких оновили майже на 60%. Водночас в сільських районах продовжують зводити сучасні амбулаторії. Наразі основні будівельні роботи завершили в 16 медзакладах. Зокрема, в Богданівці, Миколаївці, Девладовому, Могильові та Глиюватці. В амбулаторіях роблять останні штрихи, приводять до ладу приміщення, розставляють меблі, облаштовують обладнання. Також наводять лад на подвір'ї. Усі амбулаторії побудовані за типовим проєктом. Медзаклади сучасні та нові. Усередині просторні світлі кабінети. Процедурна оглядова кімната для щеплень. Сучасний та затишний. У Старих Кодаках зводять перший у селі дитячий садок. Його будують за сучасними технологіями. Усередині будівлі облаштують затишні кімнати для 4 груп, а ще велику залу для занять фізкультурою та музикою. Подбають і про комфорт дітей з інвалідністю. Для них облаштують пандуси, окремі санвузли та ліфт-підйомник. Як проходить будівництво – далі в сюжеті.
Завершення будівництва чекають з нетерпінням. У старих Кодаках люди щодня з радістю спостерігають, як поступово виростає нова будівля. У селі за програмою «Велике будівництво» зводять перший дитячий садок. Місцеві розповідають, на його появу чекали не одне десятиліття. Бо зараз возять малечу до дошкільних установ у військовому містечку або на житло-масивах Тополя й Перемога. Остро стоїть питання з садиком, тому що неудобно добиратися до ближайшого саду. Все утром едут на работу, и как бы детки маленькие в маршрутке, это вообще неудобно. Поэтому мы очень ждем открытия сада. Нині у розпалі внутрішні роботи. На першому поверсі шпаклюють стіни, укладають лінолеум, монтують стелю. Там будуть кімнати для двох груп, кабінет лікаря, харчоблок і пральня. Практично все зробили і на другому поверсі. Підрядникам залишилося зробити стелю у коридорі та вдруге пофарбувати стіни. Готова й велика зала для занять фізкультурою та музикою. Підрядники обшили стелю спеціальним гіпсокартоном для кращої акустики. Дитячий заклад, мені здається, обійшов усі сподівання і надії всіх, тому що він досить суперовий. Дуже багато сюди вкладено душі. І я просто в захопленні. Дитсадок «Перелинка» зроблять також доступним для дітей з інвалідністю. Для цього тут передбачили пандуси, окремі санвузли на обох поверхах та ліфт. Зазначимо, це поки єдиний заклад в області, що матиме такий підйомник. Дуже приємно, що малеча буде ходити до нового сучасного дошкільного закладу, в якому будуть і затишні групи, активні ігри і красива вулична зона. Зараз тривають роботи на подвір'ї. Там вже уклали асфальт, на черзі монтаж спортивного та ігрового майданчиків. Після відкриття до дитсадка ходитимуть 80 місцевих дітлахів. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Повна модернізація у Кам'янському, у розпалі масштабна реконструкція 11-ї гімназії та 16-го колегіуму. Там завершили внутрішні демонтажні роботи, проклали інженерні мережі, змонтували системи опалення та вентиляції. Нині встановлюють металопластикові вікна та проводять внутрішні та зовнішні ремонтно-будівельні роботи. Замість дитсадка – початкова школа. У Кам'янському реконструюють будівлю для 11-ї гімназії. Після модернізації там навчатимуться 270 учнів. Директорка закладу каже, це дозволить розвантажити основні приміщення, що розраховані на 400 школярів. Зроблена м'яка покрівля, утеплення фасаду, частково вже встановлені пластикові вікна, зроблена добудова вхідної групи. Тому на сьогодні досить швидкими темпами відбуваються будівельні роботи. Повне перевтілення чекає і на 16-й колегіум. У нас очікування, що це буде такий заклад, якого в місті ще немає. Новий, сучасний, сучасне середовище, відповідно до нових освітніх вимог нової української школи. І відповідно до цього ми вже розглядаємо, як змінити внутрішню нашу систему, щоб зовнішній вигляд школи відповідав і нашій внутрішній системі. Роботи в навчальному закладі йдуть швидкими темпами. Підрядники кажуть, уже проклали усі інженерні мережі, встановили у будівлі сучасну систему вентиляції. Нині займаються пожежною і охоронною сигналізаціями, монтажем камер відеоспостереження та новою системою опалення. На даний момент демонтується двохэтажне здання, на місці якого планируется трехэтажное здание построить до сентября, ввести в эксплуатацию, в котором будет новая столовая и новый актовый зал. Крім того, будівельники роблять в 16-му колегіумі нову покрівлю та стяжку у класах і коридорах. Зараз йдуть основні чернові роботи, але тут працює необхідне кількість людей, згідно тих графіків, які утверджені, роботи будуть виконані. Я також дуже сподіваюся, що область виконить взяті на себе обов'язки і також проведе реконструкцію 20-ї школи, де заказчиком виступає УКС облгосадміністрації. Капремонт двох навчальних закладів Кам'янського роблять переважно за грантові кошти Європейського інвестиційного банку. Внесок місцевого бюджету – 20%. Наразі місто готує також нові проєкти для участі у грантових програмах. Це реконструкція 9-ї та 8-ї лікарень та оновлення набережної на лівобережжі Кам'янського. Ірина Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Дитяча автошкола. Викладачі автошколи колесять пришкільними таборами Дніпра і навчають дітей поводитися на дорозі. Побували вже у 25 закладах Дніпра. Хлопчикам та дівчаткам у ігровій формі розповідають, як рухаються водії та пішоходи. Знайомлять і з дорожніми знаками. На заняттях побувала і наша Галина Ізмайлова. Жовтий, ми що, їдемо? Ні. А може, тут все-таки їдемо? Ми готові.
Їй ледь за 20, а вона за виграшки керує юрбою дітей. Звісно ж, прийоми є. Прежде всього, це розуміння того, що ми на рівні з дітьми. Не потрібно їх ставити ніж себе. З ними потрібно спілкуватися на рівні. Граючись із драйвом, жартами та цікавинками, Анжела вкладає у голови хлопчиків та дівчаток правила дорожнього руху. Три, чотири і проходить. Акуратно. Так, молодець наш водій. Многі діти попадають в дорожньо-транспортне происшествие і все скидається на родителей, що от вони усвідомили. На самом деле і діти можуть розуміти відповідальність за це все. Поэтому наша місія – це безпечність для всіх. Навчання безкоштовні. Нагорода для викладачів, зізнаються, правильні дитячі відповіді наприкінці занять. На зебрі можна тільки ходити і не... Нельзя ходить по красным пешеходам, потому что это только для велосипедистов. Играть в пьяные очки. Это очень классно. Там треба було обойти конуси і не задіти ні одного. Назар Тацуля закінчив перший клас. Мріє стати копом. Каже, на занятті запам'ятовував усі правила, щоб у майбутньому водити службове авто. На красний нельзя ходити, на жовтий приготовитися, зелений їхати. Ідея створити дитячу автошколу виникла спонтанно, пригадує Микита Нем'ятий. Спочатку викладачі автошколи випробували її на дітях своїх дорослих клієнтів. А потім почали співпрацювати з дитячими центрами, нині зі школами. У нас ціль розробити цілу, не просто розробити програму, а внедрити її в общеобразовательні школи. І вплоть до того, що зробити соревнування, некі дитячі олімпіади, в тому числі, на цю тематику. Окрім цього, викладачі автошколи збираються навчати дітей їздити на велосипеді та видавати їм водійські посвідчення. В 4 класі всі німецькі діти, всі школьники, вони здають на права, їм видають дитяче удостоверення, де є номер їх велосипедів. Вони здають екзамени і по вождению, і по ПДД діти. І таким образом нас дуже вдохновила ця історія. Відтак Микита Нем'ятий разом з іншими викладачами автошколи збирається запровадити таке ж і у школах Дніпра. Галина Ізмайлова, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Школа оперативної майстерності. У Дніпрі надзвичайники покращували свої професійні навички. Навчання провели на базі 25-ї пожежно-рятувальної частини. Спершу рятувальники склали теорію, потім перейшли до практики. Зокрема, ДСНСники тренувалися гасити пожежі. У повному спорядженні долали перешкоди в лабіринті з обмеженим простором. Відпрацьовували ймовірні надзвичайні ситуації на вогневому симуляторі. Провели заняття керівниками гасіння пожеж з метою своєчасного проведення розвідки в непридатне для дихання середовище. Сьогодні керівний склад підрозділу практично випробував себе на міцність в закритому приміщенні при високих температурах. Виставка зразків спецтехніки і озброєння, виступ військового оркестру, розмальовка малечої службових автівок та селфі з правоохоронцями. У Дніпрі весело і з розмахом відсвяткували 6-ту річницю створення Національної поліції України. Як правоохоронці відзначили професійне свято разом з пересічними дніпрянами, на власні очі бачила і знімальна група «Відкритого». Слідчі, патрульні, працівники спецпідрозділів та кінологи з чотирилапими помічниками. До професійного свята Дня Нацполіції на Троїцькій площі у Дніпрі вишикувались десятки вільних від служби поліцейських. Особливим цей день був і для Данила Іотова. Він служить у поліції 6 років. Чоловік зізнається, буває нелегко, проте за цей час жодного разу не пожалкував про свій вибір. Більше всього в роботі подобається спілкування з людьми. То, что непосредственно ты видишь как бы результаты своей деятельности, то, что люди становятся благодарными, то, что порядок происходит, как бы становится более безопасно на дороге. На урочистостях поліціянти вшанували хвилиною мовчання колег, які загинули при виконанні службових обов'язків, та вручили грамоти і цінні подарунки тим, хто гідно продовжує їхню справу. Загалом відзначили понад 300 правоохоронців Дніпропетровщини. Нагороджували тих працівників поліції, які досягли високих результатів оперативно-службової діяльності, розкрили певні резонансні злочини, досягли певних результатів в охороні громадського порядку та запобіганні злочинів.
На своє свято поліціянти запросили всіх охочих. Подбали, аби було цікаво та весело і маленьким дніпрянам. Вони не лише поспілкувалися з копами та подружилися зі службовими собаками. Малеча також із задоволенням розмалювала службові автівки поліції. А ще на гостей поліцейського свята чекала виставка зразків сучасної спецтехніки і озброєння та засобів індивідуального захисту. Родзинкою святкування став виступ військового оркестру Збройних сил України. Дніпрянам свято припало до душі, а для семирічного Кирила близьке знайомство з роботою поліцейського стало доленосним. Я хочу стати поліцейським, щоб в будущому ловити преступників і захищати людей. Нам дуже подобався оркестр. Ребенок увлікається музикою, да, ми пострілили духовий оркестр, він теж грає на саксофоні, і ну, йому було цікаво, і мені теж. Я би хотів виставку, щоб подивитися на різні види оружия. Мені понравилось зробити з дробовиками. На Дніпропетровщині закон та порядок загалом захищають понад 8 тисяч поліціянтів. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Експрес-курс меддопомоги «Зброя та роботи». У Дніпрі пройшов перший фестиваль «Дніпро Education City». На ньому абітурієнти могли познайомитися з місцевими вишами та обрати майбутню професію. Ярмарок «Просто неба» відбувся у парку Шевченка. Із абітурієнтами та їхніми батьками поспілкувалася наша Вікторія Вахрушина. Вибрати виш та спеціальність до душі на ярмарок прийшли сотні майбутніх студентів разом з батьками. Тут вони могли поспілкуватися з ректорами, деканами та викладачами. Завітав до парку 17-річний Владислав. Каже, він вагався, але фестиваль допоміг звузити коло професій. Насправді, дуже круто, що зробили таку виставку університетів. Я не знав, куди навіть поступати, а сьогодні, благодаря тому, вже знаю примірно, куди я хочу поступити. А ось десятикласниця Анна має ще цілий рік, щоб визначитися, який шлях обрати в житті. Втім, вже зараз замислюється про майбутню професію. Я ще не вирішила, але я думаю, що тут мені допоможуть обрати, та я зможу піти по своєму шляху. Я дуже люблю працювати з людьми, може це якийсь менеджмент або журналістика, це мені дуже цікаво. Завітав на фести 15-річний Нікіта. Шукати своє покликання старшокласник прийшов з мамою. Пані Юлія зазначає, яку б спеціальність син не обрав, підтримає його вибір. Професія все-таки повинна бути любимою, да, і повинна у нього душа лежати, тому що дуже круто, коли ти, да, любиш. Що ж ти робиш, і робиш те, що любиш, тому ну от хотілося б, щоб так і вийшло. У ярмарку професій взяли участь 15 вишів Дніпра та Кам'янського. Для абітурієнтів, які ще на роздоріжжі, вони підготували яскраві презентації та фотозони. Представники закладів вищої освіти зазначили, знають, як зацікавити майбутніх студентів і чим привернути їхню увагу. Ми співпрацюємо активно з підприємствами, щоб нашим студентам вже під час навчання дати можливість набути практичних навичок і потім відбутися як професіонали. Знайомство по-новому. Організатори фестивалю професій «Просто неба» підкреслювали. Вже на початку почали отримувати схвальні відгуки дніпрян про вдалий формат першої зустрічі майбутніх студентів та вишів. Тому у планах зробити ярмарок традиційним. Майбутні студенти, сьогоднішні випускники шкіл мають сьогодні тут, в парку Шевченка, можливість «Просто неба» обрати своє майбутнє. Ознайомитись в одному місті з усіма пропозиціями від закладів вищої освіти Дніпра. На фестивалі також нагородили переможців міжвишівського конкурсу «Студентська весна 2021». Цього року змінений формат студентської весни. Він проходив в такому режимі нон-стоп цілий день. Сім вузів змагались за звання найкращого. Нагадаю, що у нас гран-прі отримує понад 60 тисяч гривень. Гран-прі студентської весни 2021 отримав університет внутрішніх справ. Перше місце в конкурсі посіла Дніпровська політехніка, друге – ДНУ. А третє виборола Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». 2 місяці знімального процесу та локації по всій Україні. У Дніпрі стартували зйомки документального фільму «Олесь Гончар. Слово як зброя». Про життя та творчість письменника у стрічці розповідатимуть його рідні, колеги та друзі. Зйомки кіно бачила наша Дар'я Пшенична. Ломівка. Кадр перший, дубль перший.
Ось у цій садибі в селі Ломівка на Дніпропетровщині прийшла частина життя відомого письменника Олеся Гончара. А нині тут стартували зйомки фільму. Слово як зброя. Ось таку назву матиме майбутня документальна стрічка про автора прапороносців. У стрічці йтиме мова про життя та творчість митця. Для першого знімального дня будинок сестри Гончара обрали не випадково. Олесь Таренчович писав своїх спогадів, що найщасливішими для мене були це 50-ті, 60-ті роки. Ми щоліта приїздимо в Ломівку з дітьми і з дружиною. Робота іде як пісня. І всі твори, майже всі твори написано тут у Ломівці. Сюди приїздили до нас багато письменників. До зйомок долучаються рідні Гончара, колеги та студенти-філологи ДНУ імені Олеся Гончара. Саме в цьому виші митець отримав філологічну освіту та навіть встиг попрацювати викладачем на кафедрі української літератури. Здається, я обрала найкращий час, аби надихнутися життям письменника та громадського діяча. Добре, знято. Є? Так. На все. Студентка другого курсу Анна Бродовська за сюжетом збирає інформацію про Олеся Гончара і показує його в незвичному ракурсі. Попереду у неї цікаві зустрічі з людьми, які зможуть розказати цікавинки життя нашого видатного земляка. Я граю роль студентки, тим, ким я і є. Я буду досліджувати саме творчість Олеся Гончара і його життя, і те, який він був як письменник і який він був як громадський діяч. Режисерка каже, зйомки документальної стрічки пройдуть у найбільш значущих для письменника містах – у Дніпрі, Полтаві, Києві та Харкові. Вже багато зняли про Олеся Гончара, зробити ще один фільм, який, можливо, розкаже глядачам про щось таке, про що вони не здогадувалися. Потім дуже важливо встигнути взяти інтерв'ю людей, які вже такі не є молодими людьми, які були свідками певних подій, які, ну, я впевнена, можуть надати нам в інтерв'ю унікальну інформацію. Фільм «Олесь Гончар. Слово як зброя» автори планують презентувати на початку вересня. Дар'я Пшниша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Корисні лекції, практичні заняття, медитації та вправи для правильної постави. У Дніпрі відбувся Міжнародний день йоги 2021. До нього долучилися сотні охочих. У Генасамблеї ООН визначили День йоги офіційним святом у 2014 році. Відтоді його щорічно відзначають у багатьох країнах світу. Медитувала і знімальна група «Відкритого». Дніпрянець Семен займається йогою вже декілька років. Каже, ці практики допомагають позбавитися напруження. На йогічний фест завітав вперше. Уже встиг позайматися дихальною практикою та спробував вправи для правильної постави. Впечатлення дуже позитивне, багато локацій, багато цікавих тем, різні практики. Я думаю, буде і починаючому, і любителю, і професіоналу буде цікаво. Весь день на фестивалі провела і Оксана. Відвідала вже декілька майстер-класів. Говорить, задоволена. Сама ж практикує його вже шостий рік. Изначально больше я любила кардіотренировки. Подруга мене пригласила на йогу. Йога покорила моє серце навсегда. На фесті як новачки, так і досвідчені йогісти. У програмі терапія масажем, чайні церемонії, мехенді, великий йога-маркет з хендмейдом, одягом, літературою та смачною корисною їжею. Практичні заняття від відомих майстрів. Йога в сучасному світі, вона, прежде всего, відома як система фізичних тренувань. Вона дуже популярна в дане час, тому що вирос процент міських жителів з проблемами гіподинамії, з необхідністю слідити за своїм тілом. Соблюдать режим і, опять же, активно участвують в підтримці собственного здоров'я. Для цього якнайкраще підійдуть медитації, кажуть експерти. Зокрема, практика без музики, зосереджена на диханні та увазі. Я вважаю, що на даний момент життя, коли дуже багато гаджетів, дуже багато інформації, то медитація – це, мабуть, єдиний спосіб, який очистить твій ум, упорядочить твої, скажімо так, мозги. Протягом дня на гостей фестивалю чекали 7 локацій та більш ніж 40 експертів і лідерів думок.
Майстри вчили, як жити в гармонії з собою та залишатися спокійним за будь-яких обставин. Це мероприятие, оно безплатне, іменно для того, щоб кожному прийти і попробувати, хто ще не був знаком з йога, що таке йога, попрактикувати і почувствувати на собі цю практику. Наступна зупинка йога-фесту – Одеса. Він з 8 по 13 вересня. Фестиваль за підтримки посольства Індії в Україні. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий». І це були всі новини на цю годину. А я нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.